Привселюдні оглядини заради корони. На шоу «Міс Україна 2021» прийшли зірки і чимало гостей, попри геть недешеві ціни на квитки. На головному конкурсі краси з-поміж чверть сотні учасниць обрали ту, що поїде на конкурс «Міс світу» у Пуерто-Рико. То хто вона? Та, що виборола титул. Наша Наталка Гончарова теж побувала на оглядинах і з'ясувала, переможниця найсором'язливіша з конкурсанток. Я даю інтерв'ю. Вибачте. Заклопотані 25 конкурсанток фарбуються і приміряють одяг для виходу на сцену. Мій погляд, посмішка, все про себе скажуть. Конкурс «Міс Україна» цьогоріч 30-й, ювілейний, тому підготовка до нього тривала півроку. Проводили кастинги, домовлялися з артистами, які співатимуть наживо під час виходів учасниць. Ми вже піддивилися, яких сукні будуть у конкурсанток. Я б навіть поміряла, але навряд чи влізу. Організатори запевняють, що учасниці цього року найретельніше підібрані. Точно не заміжні, без дітей, знають англійську, з хорошими параметрами, займаються благодійністю і спортом. Ці дівчата з прекрасною репутацією, з гарним IQ, з благодійним проєктом – найкращі українки. Тому охочих подивитися на такі національні скарби зібрався повний палац «Україна». Розповідають, що хотіли б бачити в переможниці. Натуральність. І харизма. Натуральність перш за все. З чувством юмора і з інтелектом. Ну і з цицьками. Блондинка чи брюнет? Вау! А можливо руда? За масштабними конкурсами публіка, каже, скучила. Але чоловік вже років 20 не був на конкурсах краси, то я його привела, аби він не заіржавів. Дехто зізнається, приходить на такі дійства регулярно в пошуках нареченої. Але поки що безрезультатно. Я думаю, що не знайду, але завжди сподіваюся, тому що давно іщу. Дівчата одна перед одною красуються фігурами. Всі, кажуть, помітно схудли через стрес та фізичні навантаження перед конкурсом. Міс Україна! Щоб старання учасниць не були марними, їм підібрали костюми, що підкреслюють фігури. За короткий час претендентки на корону намагаються показати свою харизму, щоб їх достойно оцінили, адже виходів перед журі не так багато. На конкурс купальників учасниці виходять ще у повному складі, а вже після нього мають обрати лише половину, що пройде далі. Однією з тих, хто увійшли в дванадцятку, стала харків'янка Христина Селезньова. Дівчина загубила туфлі і продовжила без них навшпиньки. Це журі сподобалося. Через довгі сукні на виході у вечірньому вбранні одна з учасниць ледве встояла на ногах. З 12 врешті обрали 6 потенційних переможниць. Вони пройшли інтелектуальний конкурс. Найбільший в світі літак. Як він називається? Я знаю, він називається «Мрія». І перевдяглися в інші сукні. Останній вихід супроводжував Монатік. Переможницею стала 22-річна Олександра Яремчук з містечка Калинівка Вінницької області. Займаюся танцями і взагалі в пошуках себе. Журі не пояснює, чим саме підкорила їх дівчина. З її виходів видно, що вона була скромнішою за усіх інших учасниць. Виділитися не намагалася. Я дуже боюсь сцени, дуже боюсь публіки. І для мене це було настільки неочікувано, що дівчина з маленького міста може виграти і перейти такий бар'єр. Як видно з соцмереж переможниці, з маленького містечка вона виїжджає нерідко. Коханий, як? Серце зайняте? Так. І з тим, хто зайняв серце «Міс України», шанувальникам конкурувати буде нелегко. За кілька тижнів новоспечена «Міс» поїде в Пуерто-Рико, де у грудні відбудеться конкурс «Міс світу». Наталя Гончарова, Даніель Косаковський, Спецкор 2+2.